За прогнозами Українського гідрометцентру, 13 листопада на території Чернігівської області очікується різке погіршення погодних умов. Сильні снігопади та хуртовини, снігові замети, утворення снігового покрову висотою 15-25 см, наліпання мокрого снігу, а на дорогах очікується ожеледиця. Саме тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до громадян з проханням бути вкрай обережними під час перебування на вулиці. Дотримуйтесь елементарних правил безпечної поведінки, зокрема під час керування автомобілем. Пам'ятайте, під час ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях. Саме тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим та враховувати інтенсивність руху. Шановні громадяни, намагайтеся не ходити під розлогими деревами, а також триматися подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже поривами вітру вони можуть спричинити їх пошкодження. Просимо вас відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних і в разі небезпеки одразу телефонувати до служби 101.